Вітаю, ви дивитесь 12 канал і традиційно у цій порі проект «Телемедицина». Спілкуємося про наше із вами здоров'я і продовжуємо тематику майбутнього покоління і захисту материнства. Сьогодні поспілкуємося із акушер-гінекологом поліклінічного відділення Волинського обласного перинатального центру Оксаною Яремчук. Вітаю вас! Дякую, добрий вечір. А ось темою нашого ефіру буде лікування взагалі під час вагітності. Тому що існує такий міф, що коли жінка протягом 9 місяців виношує дитину, не можна вживати жодних ліків, робити жодних медичних процедур і таке подібне. Але пані Оксана, з якою ми поспілкувалися вже до ефіру, розповіла мені, що все ж таки лікування потрібне, аби зберегти і здоров'я матері, і відповідно майбутню дитину. Взагалі, пані Оксано, розкажіть, звідки, можливо, навіть походить цей міф, що під час вагітності не можна нічого лікувати. Хоча, в принципі, наскільки мені відомо, то навіть фармацевтичні препарати, вони вже існують такі, що цілком придатні для вагітних жінок, якщо це вказано в інструкції. Ну, вагітність взагалі – це таке таїнство, яке всебічно має всякі забобони. Не можна стригтися, не можна в'язати, не можна фарбувати волосся, багато чого не можна, тому що, бо не знали, як це може вплинути на майбутнє покоління, і це ще все йде з глибини віків. Так само, як і з медичними препаратами. Те, що було 50 років тому препарати, і ті, що зараз в нас є в мережах фармацевтичних, це велика різниця. Вони набагато досконаліші і селективніші, вони вже вибірково більше діють і менше мають побічних ефектів. Тому вагітна вона ж не живе в вакуумі, вона живе серед нас. І так само, як і інші люди, хворіє і на гострі респіраторні інфекції, і на ковід, і має, вона ж приходить у вагітність з багажом попереднім своїм. У нас професор Володимир Сакович Медвідь, наш акушерський терапевт республіканський, наше світило, він каже, що зараз тенденція, не лише він каже, ми всі бачимо і знаємо, що тенденція до старіння материнства. Вже жінки відкладають на пізніший період вагітність, пологи, тому він... Тобто так, як ми раніше говорили, що 25 – це вже старородяще? 28 було раніше. Це вже десь новіший, напевно, показ. 28 років – це було покази до кесарського розтину, бо не молода першонароджуюча. Зараз вже навіть і 60 років – це вже ти все рівно, якщо ти народжуєш, значить ти репродуктивна. Тому зараз ми приходимо вже, жінки приходять у вагітність з багажом попередніх захворювань. Ми не молодшаємо, з кожним роком не здоровшаємо. Екологія не покращується, наше навколишнє середовище, наша війна, ковіди, вони ж не сприяють тому, що ми будемо здоровші. Навіть те випало, що 2 роки ковідних мінімалізувалися профогляди, жінки не могли звертатися за допомогою, так як звично вони кожні півроку, наприклад, відвідували гінеколога. Так само і військовий час, воно наклало свій відбиток. Тому для того, щоб мінімалізувати наші втручання під час вагітності, ми маємо входити у вагітність більш-менш в такому здоровому стані, наскільки це можливо, оскільки є люди, які вже мають хронічні захворювання. Найчастіше хронічні захворювання, які в нас є? Я, наприклад, знала, що ожиріння – наша катастрофічна проблема на всій планеті. Але це, коли готувалася до ефіру, заглянула в статистику. І там виявляється, серед майже 8 мільярдів населення зараз 1 мільярд 800 мільйонів мають надлишкову вагу. А ще біля 800 мільйонів мають вже ожиріння, як діагноз. Це, рахуйте, 2,5 мільярди, тобто третина населення, вона страждає від ожиріння. А ожиріння, воно, жінки, які вагітніють, по-перше, ожиріння не сприяє зачаттю. Дуже багато проблем є у жінок з надмірною вагою, щоб завагітніти. Це йдеться, я так розумію, про те, що ожиріння не лише зовнішній фактор, який ми бачимо, а це і внутрішнє наростання жиру на органах. Так, там зміна зовсім метаболізму, дуже зараз поширений метаболічний синдром, такий термін. Там йде порушення до інсулінорезистентність, надлишкова вага, непліддя. І тому для таких жінок першою рекомендацією для того, щоб завагітніти, це зменшити вагу тіла. І тоді розблоковуються якби яйники, і тоді вже легше наступає вагітність. Але для таких жінок обов'язково перед вагітністю, для того, щоб потім не лікувати наслідки цього, обов'язково треба обстежитись у ендокринолога і прислухатись до його консультацій, до дієтолога. Особливо треба обстежитись на наявність чи відсутність цукрового діабету. Ми ще з вами поговоримо детальніше про хвороби, які можуть в принципі або загостритися, або з'явитися вже під час вагітності. Але в принципі, чи може вагітність і те, що в організмі жінки з'являється ще один організм, якому потрібно так само поживні речовини, потрібна енергія, загострити певні хвороби? Чи можете ви спостерігати це у своїх пацієнток? Можна прослідкувати таке. У вагітних, це людина в людині, він має свої потреби. Він росте, він вимагає і уваги, і харчування, і дихання, і повноцінного. І він не дасть вам, вже як підросте, внутріутробно розслабитися. Тому треба пам'ятати, що ви маєте всі зусилля прикласти для того, щоб тій дитинці було комфортно, щоб вона могла вирости внутріутробно, повноцінно, здоровою і по вазі набрати гарно, і не з'явитися на світ передчасно. І для того потрібно вагітна і її лікар, щоб вони були по одну сторону барикади. Є такі ситуації, коли необхідно медикаментозне якесь втручання, наприклад, загострення якихось хронічних захворювань. Тобто, жінка з гіпертензією артеріальною, яка існувала до вагітності. Ми мусимо жорсткіше самоконтроль проводити. Жінка має дуже відповідально до цього. Це не просто, що виконати там якийсь пункт наказу. Ми даємо таким дівчатам листочки самоконтролю, наприклад. Вони контролюють, записують. Вони знають, що тоді-то треба звернути увагу на такі-то симптоми. Тоді-то прийняти певні лікарські препарати. Наприклад, для таких жінок є єдиний практично допігід препарат, метилдопа, який застосовується під час вагітності. Він ніде не застосовується в інших сферах кардіології, тому що він якби слабкий по дії. Але для жінок він є достатньо, для вагітних жінок він є достатній в певній мірі. Якщо не справляється, тоді вже ми підключаємо важчу артилерію. Тобто це те, що стосується серцево-судинної системи? Серцево-судинна система. Там можуть бути загострення, тому що з'являється ще одне додаткове коло кровообігу, плацента. І навіть при ідеальних розкладах, для того, щоб забезпечити плід поживними речовинами, кров вже має свою густину. І вона така, тягучіша. А дитині треба, щоб більше крові до неї доходило, тобто, щоб вона ставала рідшою. Наприклад, у всіх простих людей 5 літрів крові є, а у вагітних 6. Але не за рахунок того, що більше крові виробилось, просто вона розбавилася. І вона стала рідшою, і вона краще доходить до дитинки і забезпечує його метаболічні потреби. Напевно, для цього кажуть, що під час вагітності потрібно суттєво більше пити води, щоб в тому числі і кров добре циркулювала. І воно ж, а цих ще плюс літр, воно ж додається навантаження на серце. Якщо були проблеми з серцево-судинною, особливо мітральні стенози, аортальні, збільшується навантаження на серцево-судинну систему і в таких випадках загострюється. Є навіть така перипортальна гіпертензія, яка виникає лише під час вагітності. Це єдина хвороба, яка в невагітному стані її не існує. Вона тільки може проявитися під час вагітності. Наприклад, захворювання нирок. А ось це, що ви говорили, перинатальна. Да. Ось, що це взагалі таке, як воно може проявлятися? Як зрозуміти, що в жінки ось є щось не гаразд із серцево-судинною системою? Ну, вона побачить, що вона не справляється з ситуацією, їй зле буде ставати, буде... Тобто щось на кшталт, як тиск впав? Так, так. Воно буде не почувати себе звично. Вона стане тахікардія, стане швидка втомлюваність, стане легка така, може навіть бракувати кисню, бо не справляється серце з цим всім. І ми зазвичай, в нас по протоколу обстеження лікування, обстеження вагітних при взятті на облік, ми робимо електрокардіограму і при необхідності робимо ехокардіографію, тобто УЗІ серця. Все-таки 21 століття, я, наприклад, можу пояснити своїм вагітним, що варто скористатися такою можливістю і зробити УЗД серця. І це як тоді воно виявляється по клініці і по обстеженню. Може бути ще... Гаразд, але от загалом, в принципі, є ліки ті, які от доступні всім людям, і є ті, які мають певні протипоказання, в тому числі протипоказання вагітність. І, відповідно, якийсь аналог такий, що був от конкретно призначений для мами, яка виношує дитину, не завжди можна, або це якісь поодиничні препарати, і в людей, напевно, виникає, можливо, навіть пересторога до них. Чи можна безпосередньо з акушер-гінекологом порадитися і зрозуміти, що той чи той препарат, припустимо, від застуди? Тому що це теж досить таки розповсюджено, і ви, напевно, знаєте, що якщо нежить лікувати, то вона буде тиждень, і якщо не лікувати, то вона буде тиждень, але все ж, якщо скористатися якимось спреєм, то принаймні буде легше дихати і легше якось самопочуватися. А тут як от бути, чи можна це використовувати? Тому що, знову ж таки, говорячи про той міф, з якого ми розпочали, багато вагітних відмовляються взагалі від будь-яких препаратів, навіть від тих, які цілком їм дозволені. Ну, треба переконати вагітну в необхідності застосування цього препарату. І є певні препарати, які ми категорично не застосовуємо під час вагітності, є, які ми застосовуємо вже після 12 тижнів, є, які після 20 тижнів. В 16 тижнів вже сформована плацента, і вона на себе бере бар'єрну захисну роль, і вона не пускає до дитини те, що їй не потрібно. Є тільки деякі там препарати, які проникають через плаценту. Тому ми враховуємо ті всі, ми маємо невеликий перелік препаратів, які ми можемо застосовувати під час вагітності. Я сміюсь, що ми, наприклад, 5 антибіотиків маємо і лікуємо всі хвороби у вагітних тими препаратами в різних варіаціях. Так само, наприклад, назальні краплі. Вони містять судинозвужуючі препарати. І якщо ви робите вприскування в носові ходи, судини звужуються не лише в носі, а звужуються судинки так само і матки, і плаценти, і дитинка від того може страждати. Ну, якщо це епізодично, там один-два рази, коли в тебе розпал нежиття, все рівно дихати тобі треба. Дитині ж буде гірше, якщо ти не будеш дихати, ти не будеш давати повноцінну кисню. Якщо ти там 3-5 днів це позастосовуєш, це одне діло. А як є хронічні вазомоторні риніти, є таке якби ускладнення вагітності, що там він проходить лише з закінченням вагітності. Оце як токсикоз. Так само є набряк слизової носа, і бідні вагітні шмиргають цілий час, і сльозотечі, і носові ці неприємні моменти. Тому більше буде користі, як ти зробиш те, що тобі рекомендують, ніж ти будеш терпіти і дитинку наражати на небезпеку вже внутріутробно. Гаразд. Інше питання – це вже грип і коронавірус, які ми, от ви самі вже згадували, що коронавірус вніс свої корективи взагалі в профогляди, ті ж таки. Грип – це традиційне захворювання на ось такий осінньо-зимовий період. Як тут лікуватися? Чи можна якось самостійно, можливо, вирішити вже із сімейним лікарем, щоб додатково не відвідувати через таку, ну, грип, це, здається, вже банально в порівнянні з коронавірусом, акушер-гінеколога, а порадитись, можливо, із сімейним лікарем, чи то дистанційно, чи то безпосередньо в нього на прийомі? Ну, для того, щоб нанести шкоду дитині внутріутробній, не треба там супер-пупер коронавірусу. Банально застуда, будь-який вірус, він любить те, що швидко розмножується. Клітинки в дитинки дуже швидко діляться, і вони туди прагнуть потрапити. І особливо, коли це відбувається до 12 тижнів вагітності. Чому ми завжди стараємося цей 12-тижневий період рекомендувати, мінімалізувати наші втручання медикаментозні, процедурні. Тому що якраз тоді саме відбувається все таїнство, закладка всіх органів, систем. І знати, як подіє якийсь лікарський препарат, ми не можемо практично. Для того, щоб сказати, що він безпечний під час вагітності, ми маємо, фірма має провести клінічні дослідження на вагітних. Тобто, якщо це вказано в інструкції, то ми довіряємо препарату. Якщо це не вказано, відповідно, ми його не використовуємо. Тому що там ніхто не буде віддалені наслідки, там зразу буде видно. І будуть і штрафні санкції, будуть страхові компанії піднімати ці питання. І якщо нам рекомендуємо, ми все-таки довіряємо рекомендаціям. Мені подобається, коли в анотаціях написано, що зважити шкоду і користь. І зважити шкоду і користь від застосування цього препарату може лише лікар. Тому що написано для того, щоб не займалися самолікуванням. Я завжди кажу, якщо я не розуміюсь в електриці або в газовій, я не лізу ні в колонку газову, не лізу в електричний щиток. Чомусь всі хочуть лікувати, і всі рекомендують, і Google, і сусідки, і панянки. Ми притримуємося такої тактики, що якщо ви прийшли до нас, ви нам довіряєте. Ви стали до нас на облік, значить ви довірили своє життя і своє життя дитинки, значить ви маєте до наших порад прислухатися більше, ніж до коліжанок. Або бабуся каже, в наш час такого не робили, не треба тобі того пити. Вже навіть самі дівчата фільтрують ті всі свої поради, їх і наші. Тобто, все ж таки, як і при коронавірусі, так і при гриповій, є препарати, які можна використовувати, застосовувати, і, відповідно, під наглядом лікаря можна цілком здолати цю хворобу, не зашкодивши плоду. І обов'язково треба контактувати з сімейним лікарем в таких ситуаціях і тримати нас на зв'язку. Не ходити на прийоми, не розповсюджувати інфекцію за собою скрізь. Але лікування традиційне. Якщо зараз омікрон, слава Богу, вже не те, що було рік тому, не те, що було, як в нас лежали відділення ковідне, в нас відкрилися, було в перинатальному, то лікарі задихались теж, тому що і розроджували там, і оперували, і післяпологові дівчата були, і вагітні, було багато людей. Зараз вже теж починається потихеньку піднімати голову ковід. Зрозуміло, але добре, що спеціалісти вже готові до подібних викликів і вже готові лікувати як вагітних, так і невагітних, і усіх нас. Я пропоную далі потроху рухатись і розглянути максимально різні захворювання, які можуть виникнути як під час вагітності, так і ускладнитись під час цього стану протягом 9 місяців. Ви вже згадували про нирки. Теж тут може виникнути ускладнення, оскільки на них налягає додаткове навантаження. Так, і багато входить у вагітність, вже маючи попередні якісь проблеми. В підлітковому віці особливо, коли починається любов, краса, починаються короткі спіднички, починаються наші гуляння до ранку. І дуже часто перші статеві відносини, вони за собою тягнуть цистити. А цистит. Випила катарію, ще там щось зробили і все пройшло. Але якщо воно недоліковане, воно переходить в хронічний процес. І воно собі сидить і тліє. А коли вагітність починається, проявляється все, що десь в тебе ховалося. Так, загострюється. І дуже зараз багато є вагітних, які з єдиною ниркою. Є багато, наприклад, є після трансплантації, віддала свою нирку сестрі, і навантаження на ту єдину нирку. Є такі первинно зморщені нирки, є, які удалялися під час якоїсь хвороби, тому ми маємо їх контролювати і берегти. Наприклад, є таке, всім вагітним обстежуються аналізи сечі, здаються, і є посів сечі, обов'язковий в нас в протоколі. Якщо ми виявляємо там бактерію 10 в 5 ступеню і вище, ми маємо обов'язково лікувати. Угу. Це ще йдеться про цистит, я так розумію? Так, цистит і не тільки. Цистит – це вже прояви. Ти бігаєш, часті позиви для сечовипускання, дискомфорт при цьому. А чим підступна бактеріурія? Інфекція сидить в тобі, але ти про неї не підозрюєш. Вона не дає проби. Якщо, наприклад, запалення нирок. У вас температура, біль, ви прийдете самі, скажете, доктор, робіть що-небудь, кладіть мене, капайте, лікуйте то, що мені боляче. А тут якась бактерія, а лікар каже, треба пити антибіотик. Але ця безсимптомна бактеріурія, вона так називається, вона дає до 80% ускладнень в акушерстві. Тобто передчасні пологи, загрози переривання вагітності, важкі діти при народженні, ті каламутні навколоплідні води, уроджені пневмонії, все йде з тих бактерій, які більше 10-5 ступеню. І причому бактеріурію без вагітності не лікують. Без проявів, без симптоматики, без клініки. Це єдине захворювання нирок, яку ми лікуємо без клініки. Завжди професор Медвідь каже, ми лікуємо не аналізи, а лікуємо прояви захворювання і скарги. Можуть бути аналізи погані, а жінка ніяких скарг не пред'являє, і ми тоді просто очікуємо, спостерігаємо. А при бактеріурії обов'язково лікування. Зрозумів. Ще одне питання, яке ви вже теж починали зачіпати, це цукровий діабет, який теж може проявитися навіть безпосередньо під час вагітності, якщо раніше навіть його не помічали. Це теж пов'язано із, я так розумію, навантаженням на організм. Ну і пов'язано теж з особливостями наших організмів, які переважають зараз. Багато є інсулінорезистентних, які приховані, які не обстежені, не знають. Тому з 2011 року зараз в наш протокол ведення нормальної вагітності рекомендовано всім вагітним, чи ти маєш 120 кг, чи 40 кг ваги, проходити скринінг на гестаційний цукровий діабет. Тобто це діабет, який виникає під час вагітності. Ніколи не було до, може ніколи не бути після, але під час вагітності він може проявити себе. Тому з 24 до 28 тижнів навантаження 75 мг глюкози і контроль через 2 години має бути не вище 8,5 ммоль на літр. Якщо є відхилення від цих параметрів, ми вже тоді вибираємо категорії населення, які треба дообстежувати. Наприклад, якщо після навантаження у вас 11 буде, у вас, значить, вже був діабет. Це вже діабет. Це не просто, ви просто не знали про це. Це не резистентність. Це не прихований, це не гестаційний. Він був, просто ви ніколи не обстежувались, не звертали увагу на це. Наприклад, є категорії вагітних, які входять в групу ризику по розвитку гестаційного діабету. Ну, по-перше, надлишкова маса тіла. Якщо в попередню вагітність народили дитинку масою 4 і більше кілограми, якщо сама народилася 4 кілограми. Якщо у мами, тата, бабусі, найближчих родичів, сестра, брат є якийсь з цукровим діабетом, обов'язково. І практично доказано, що якщо під час вагітності виявився гестаційний діабет, у 50 або 70, від 50 до 70% жінок в майбутньому, коли починаються клімактеричні розлади, коли починаються ті всі гормональні наші перебудови, виходить цукровий діабет другого типу. Тобто можна, в принципі, під час вагітності простежити, чи варто далі протягом життя частіше, ретельніше перевіряти цукор? Так, обов'язково. Наприклад, є пограничні стани. Раніше був верхня межа після навантаження 7,8. Зараз 8,5 зробили. Якщо, наприклад, 7,8 в тебе, значить, це вже дзвоник якийсь. Є, що треба звертати увагу, це ще не діабет гестаційний, це порушення толерантності. Значить, переглянути свій раціон. Гаразд, якщо жінка вже має цукровий діабет і вона вагітна, чи може вона приймати ось якісь препарати або навіть колоти глюкозу, так? Є жорсткі умови для того, щоб дозволити вагітніти жінкам з цукровим діабетом першого типу, які вже мали діабет. Вони знають свій статус, вони знають, що це єдиний шанс практично в житті, тому що дуже багато ризиків для дитини і для жінки виношувати вагітність при цукровому діабеті. І там є такі параметри. Треба 3 місяці до вагітності жорсткий контроль глюкози. Є такий глікований гемоглобін, показник. Він показує рівень глюкози за 3 місяці приблизно, скільки живе еритроцит. І має він бути не більше 7,5%. Це значить, дієта була правильною підібраною, правильне лікування медикаментозне. Якщо, наприклад, цей глікований гемоглобін більше 10, це є за кордоном, це показом до переривання вагітності, тому що виникає діабетична ембріопатія, тобто в рази, в десятки разів збільшується ймовірність вроджених вад розвитку. Коли дитина, от уявіть собі, що таке гіперглікемія, коли підвищений цукор? Це у вас не кров в судинах тече, а сироп цукровий. Якщо воно, це глюкоза. І що хорошого може бути від того і тому ембріончику, який ділиться і... Тобто те, про що ви говорили на початку, що кров має бути рідка, а при цукровому діабеті вона занадто густа, і відповідно до ембріону буде не доходити. Воно токсично буде діяти на той ембріончик. Має бути, дуже часто при цукровому діабеті страждає артеріальний тиск. Теж має бути нормалізований. І страждають нирки, судини. Це ж віддали на такі органи мішені. Тому треба обов'язково проконсультуватися перед тим з окулістом, з нефрологом, знати, що в тебе там все гаразд. І якщо, наприклад, перший тип, то вони не перебувають практично на метформіні, але таблетований під час вагітності цукрознижувальні препарати не рекомендуються. Хоча зараз вже проходять дослідження, і професор Медвідь теж каже, що метформін вже зараз дозволяється під час вагітності, якщо, наприклад, жінка категорично відмовляється від інсулінотерапії. От в мене, за мою практику, було 3, напевно, вагітних, які потребували інсулінотерапії під час скринінгу гестаційного діабету. Там були цукри 20 і вище, аж лабораторія прийшла з великими очима, коли побачили ці результати. Це ви говорите про той діабет, який є тільки під час вагітності, і згодом він може повністю зникнути, якщо дотримуватися вже... рекомендації лікарів. Ще одне питання, напевно, до ендокринолога, це взагалі про гормони і, напевно, про щитоподібну залозу, яка теж так само повинна працювати в рази сильніше. Чи тут бувають якісь, можливо, збої в організмі в зв'язку із тим, що в ньому з'являється новий організм вже? Дитина. Практично третина вагітних в нашому регіоні, оскільки ми є зоною йододефіциту, вони страждають від більшій і меншій мірі від захворювань щитовидної залози. Добре, коли це все ще виявляється до вагітності. В рекомендаціях підготовки до вагітності є оцінка стану щитовидної залози, тобто рівень тиреотропного гормону. Не треба там заоблачні далі всякі придумувати і робити УЗІ, щитовидне все. Є гормон, який показує, як працює щитовидна. Тиреотропний гормон. Здати до вагітності. Якщо він в межах норми, значить прекрасно. І тоді здати вже з настанням вагітності. Тож півроку тому могло бути абсолютно нормально, все врівноважно. Настала вагітність, почали проявлятися додаткові фактори. І ми зараз всіх обстежуємо вагітних на тиреотропний гормон, на гормон щитовидної і Т3-Т4 при необхідності. І якщо є відхилення, там є певні нормативи на певні терміни вагітності. Якщо ми знаходимо відхилення, найчастіше це тиреоїдити, тобто твій організм вбиває сам твою щитовидну залозу, і невідомо від чого. Автоімунний такий ідіопатичний тиреоїдит. З'являються антитіла і потихеньку руйнується щитовидна залоза. І падає її рівень виробництва гормонів, і тоді той високий тиреотропний гормон буде дуже високий, тому що є взаємозв'язок між мозком і органами-мішенями. І звідси сигнал поступає, катастрофа, мало гормонів, виробляй більше, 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 і ми бачимо по цьому гормону, що він зашкалює. Тобто, значить, функція щитовидної залози знижена. Або буває навпаки, бачимо, що тиреотропний гормон там 0,0,0,0,0. Що це значить? Що та твоя щитовидна залоза надлишкові гормони виробляє. І тиреотоксикоз виникає від того. Тому теж треба її приглушити вже функцію. Тому до 20 тижнів, якщо функція щитовидної залози не буде врівноважена, тому в діток потім можуть виникати проблеми з навчанням в школі. Це, я так розумію, якісь гормональні препарати потрібні для того, щоб... Ну, там, якщо недостатня функція щитоподібної залози, то ельтироксин, еотирокс призначається в різних дозах. Це його не треба боятися, це просто допомагає... Навпаки, ти допомагаєш дитині, своєму організму справлятися з ситуацією. Тому що твоїх гормонів бракує, додається екзогенні гормони. Але це не виключає ще обов'язково всім вагітним йодомісні препарати, тому що існує плацента між зовнішнім середовищем і внутрішнім. А плацента руйнує йод, який є в цих замісних гормонах. І тому йодомісні препарати, тобто чи йодомарин, чи йодована сіль, морські... Так, обов'язково треба йому додавати, щоб дитинка мала йод, і щоб могла будувати свої гормони щитоподібної залози. І захист, відповідно. Я нагадаю, що нашим глядачам, аби вони пам'ятали, що будь-яке самолікування загрожує вашому здоров'ю, і обов'язково звертайтеся до безпосередньо лікарів із консультацією, щоб зрозуміти, чи можна ті чи ті препарати вам приймати, незалежно чи під час вагітності, чи без цього процесу. Окрім того, ще бувають необхідними якісь певні оперативні втручання в організм, якщо жінка вагітна. Наприклад, там вирвати зуб, якщо це там мудрості чи щось подібне. Десь, можливо, трапилася якась зовнішня травма і потрібно її, ну, все ж таки вилікувати таким хірургічним методом. Що ви на це скажете? Чи тут потрібно, знову ж таки, терпіти до останнього? Чи можна звертатися до лікаря без жодних там забобонів? Ну, травма не чекає якийсь певний термін. Воно може відбутися в будь-який момент. І в аварії потрапляють люди, і порізи відбуваються, і на ржавий цвях можуть наступити. Тому треба не боятися, а звертатися до відповідних спеціалістів. Вони знають, що робити. Не треба боятися статусу вагітності. Вагітність – це не є хвороба. Це фізіологічний стан. Ви, коли спите, ви отримуєте від того задоволення. Коли цілуєтесь зі своїм коханим, теж отримуєте задоволення. Так само треба отримувати задоволення від вагітності, а не шукати якісь негаразди. Якщо, це ж завжди так є. Якщо ти будеш чогось боятися, ти туди і потрапиш. А вагітна, вона має знати, що в неї завжди все буде добре, і вірити, і довіряти тим професіоналам, до яких вона звертається. Тому обов'язково, якщо необхідно лікувати зуб. Що таке зуб, коли болить? Це інфекція. Це ви наражаєте дитину на небезпеку вже внутріутробного інфікування. І народиться дитинка, не заживає поповина, пупочок, очки гнояться. Звідки? З дирявого того свого непролікованого зуба воно йде. Це просто через карієс. Звичайно. Для чого ми посилаємо до стоматологів? Не просто, щоб вони мали пацієнтів, клієнтів, а для того, щоб санувати. В кого пародонтози є, є ж різні захворювання стоматологічні. І вони, це все інфекція. Це все інфекція, і ми маємо його, це в ідеалі, звичайно, це все до вагітності зробити. Але під час вагітності теж воно не треба терпіти, і не треба, в тебе гній, збирається флюс, а ти сидиш, чекаєш 40 тижнів вагітності. Ну, це несерйозно. Тобто, якщо вже болить зуб, якщо не можна... Треба робити знімок, і значить робиться знімок. Робиться захист, фартушок свинцевий, навіть і знімок. Якщо після 16 тижнів плацента бере на себе ризики, коли треба зробити знеболення. Просто коли, звичайно, є такі ситуації, якщо загроза переривання вагітності, ну то спочатку треба зняти ту загрозу медикаментозними засобами, тоді вже робити якісь маніпуляції. Оперуються під час вагітності, і апендектомії проводяться, і проводяться операції на серці, коли є стадія декомпенсації. У мене були пацієнти в Київ, ну ми відправляємо таких в Київ, звичайно, в якого ставили водій ритму кардіостимулятор під час вагітності. Теж цікава історія, ну якби демонстрація до нашої сьогоднішньої зустрічі. В дитини ще в 3 роки була діагностована аритмія. Сказали поїхати в інститут кардіології, щоб там дообстежити і скоригувати. Успішно пройшло 27 років практично. Мама за той час не знайшла часу звернутися в інститут. І приходить 30-літня жінка. І я міряю пульс від 36 до 160 пульс. Так. І вона народжувала в Києві. В інституті під час, тільки я вже не пам'ятаю, чи під час вагітності, чи зразу ж після пологів, їй ставили водій ритму. Але це можна було зробити без екстриму. Можна було все-таки 20-21 століття вже, ну, рідкісні. От професор нам розказував на останніх там наших вебінарах, що в нас існує таке в Київському інституті педіатрії і акушерства спеціальне відділення екстрагенітальної патології вагітних. Тобто патології не пов'язаної з вагітністю, а іменно цієї патології соматичної. І він там вже довгий час працює, і він каже, от мають вагітну з вродженою вадою серця неоперованою, яку у всьому світі оперують ще в дитинстві. Воно виявляється дуже швидко, а вона дожила до 20 років. І вони кажуть, ми запросили закордонних колег, ну це було ще до війни, щоб вони подивилися, як виглядає вада серця в розвитку, бо вони такого не бачать. Так само і для закордону, наприклад, дивина резус-конфлікти. Для цивілізованих країн і з достатнім рівнем життя. В нас були, зараз вже, слава Богу, вже менше випадків, тому що вже зараз є державне забезпечення антирезусним імуноглобуліном. Якщо 2 роки тому треба було ту ампулу шукати по всій Україні, і вона коштувала 1500, напевно, десь. Так, і не можна було ще знайти його. Не кожен собі міг таке дозволити. Ну, родили, і слава Богу. Але те, що будеш ти слідуючи ще, що це не остання ще дитина, не задумувалися. А тоді починалися резус-конфлікти. Зараз вже воно входить в нашу програму по рододопоможенню. І вже є. Про оперативні втручання я зрозумів, можна, це все відбувається, звісно, під наглядом лікарів і до стоматолога без проблем можна йти, а карієс тільки навпаки може загрожувати безпосередньо розвитку плоду. І останнє вже, напевно, питання на сьогодні – це онкологія, яка теж так само, яку можуть виявити під час вагітності, так як ви казали, проблеми із серцево-судинною системою, тому що саме в цей період 9 місяців жінка досить багато проходить різноманітних процедур, аналізів, діагностик і таке інше. Такі випадки з онкологією, коли вже потрібно навіть застосовувати хіміотерапію. Ви мені говорили перед ефіром, що це нині, в 21 столітті, теж можливо. Як тоді хіміотерапія, яка насправді для дорослого організму теж дуже часто буває шкідливою, може не зашкоджувати при цьому плоду? Ну, хіміотерапію теж, наприклад, не проводять 5 тижнів вагітності, а стараються досягнути хоча б ближче до терміну родорозрішення. Є 2 варіанти при виявленні злоякісних утворень під час вагітності. Або жінка згоджується на переривання вагітності, і тоді проходить повністю протокольні всі міроприємства. Або жінка категорично відмовляється від переривання вагітності з такою умовою, що вона виношує при можливості дитинку до життєздатного віку, тобто хоча б до 28-30 тижнів. І тоді вже вона після того повноцінно отримує променеву терапію, бо променеву то в будь-яких термінах вона не буде отримувати. І застосовують хіміопрепарати, вже зараз є такого такі селективні, що вони мінімально токсична дія на плід. І вона не застосовується тривало, але підготовка до того, щоб почати вже повноцінне лікування, вже проходить. І є, наприклад, після пологів вирішується питання, коли можна вже народити, ну, ургентне там родорозрішення. І після пологів природнім шляхом, якщо жінка самостійно народжувала, можна практично, професор каже, через тиждень починати вже хіміотерапію. Але якщо кесарський розтин відбувся, то через 3 тижні, тому що не будуть заживати ті тканини, нормально відновлюватися після оперативного втручання на фоні хіміотерапії. Є ще, наскільки я, якщо не помиляюся, радіотерапія теж, вона точкова, така променева, так правильно? Це променева. Чи можна її застосовувати? Ну, під час вагітності ні. Тобто під час будь-якого терміну це не можна? Там однозначно вже ні. Це вже коли не буде дитинки. Так само, як не проводиться, наприклад, рентген тазових кісток, тому що там є дитина. Бо є, часом приходять жінки, які в аваріях побували в минулому. І ми не знаємо, що робиться там з кістковим тазом. Чи є зміщення якесь, чи все правильно. Але це треба документувати до вагітності, бо під час вагітності такі ризики ми не застосовуємо. Я вас зрозумів і почув. Дякую вам за те, що сьогодні завітали. Як підсумок, напевно, можна сказати, що будь-які хвороби можна лікувати навіть під час вагітності. Це не є певною ознакою до того, щоб припинити лікування або ж перенести його на після, тому що про здоров'я матері, відповідно, можна дбати і під час цих 9 місяців вагітності. До зубного теж можна ходити, так як ви казали. Легкі оперативні втручання теж можна робити, але, звісно, із рекомендації лікаря. Раніше була приказка, що нездорова мама не може народити здорову дитину. Прекрасно можна народити здорову дитину, але треба разом з лікарем до цього прагнути, але щоб не було так, що на різних мовах ми спілкуємося, ми говоримо одне, жінка робить друге, сусіди кажуть третє. Тому коли будемо разом працювати, буде, все здолаємо, так як і зараз під час війни здолаємо ворога зовнішнього, так ми здолаємо своїх внутрішніх ворогів, свої хвороби, свої болячки і народимо гарних і щасливих діток. Молодих, нових українців, майбутніх. Зараз вже стала тенденція, вже більше українок приходять після УЗІ. Хлопчиків було до цього часу, а якось зараз останні тижні вже УЗІсти більш підказують, що дівчата. Ну, бачите, змінюються тенденції. Значить, мирне небо буде вже швидко. Дякую вам ще раз. На кінець скажу нашим глядачам і глядачкам, що без проблем під час вагітності нежить, грип можете лікувати, але, звісно, попередньо порадившись як мінімум із вашим сімейним лікарем, який зможе підказати, той чи той препарат можна використовувати під час вагітності. Ну і, звісно, ніколи не займайтеся самолікуванням, адже це може зашкодити вашому здоров'ю. І приєднуйтесь до телемедицини вже наступного тижня, адже ми розповідаємо лише про доказову медицину, яка точно вам не зашкодить, а лише допоможе. І до зустрічі! Будьте щасливі та бережіть себе!